Лягла уже тут трава. Да, ну вон бачите, як всі пишуть, що ці заостюки. Да, остюки просто, только бац і все, і вони вже торчать у нас в шерсті. Не знаю, ось один ухо все время повісив я, хоч і капаю, та щось я ніяк не доб'юсь цілі. І смотрю в ухо, ну ось бачите, як бац і прикріпилось. Да, так що не все так просто в этой жизни.